Значить, у нас з вами на порядку денному призначення ключових керівників державних компаній. Укрнафта – раз. Укргазвидобування – два. Наскільки мені відомо, у вас вже є на Національний комітет пропозиції по Укргазвидобуванню. Поддержали вчора. Чудово. Державні компанії треба позбавляти політичного впливу політичних партій, фракцій і депутатів. Тому що зараз державні компанії залишилися годувальницею для політичної, для старої корумпованої політичної системи. І ви мені самі говорили в минулий раз, коли ми з вами зустрічалися, що міністри не бажають змінювати менеджмент компанії. Або не бажають, або не виходить. І там проблема не тільки в бюрократії, товариші. Там проблема в тому, що не хочуть. Зате на ключові державні компанії щось нема бажання. Вважаю, що міністри не можуть керувати державними компаніями. Це не є функція міністра. Міністр повинен визначати політику в галузі. А державними компаніями повинні керувати фахівці, які відбираються на відкритому публічному конкурсі і які не отримують 5 тисяч гривень. По тій простій причині, що це означає, що йому хтось доплачує в конверті набагато більшу суму. Тому я пропоную вам розробити єдиний уніфікований підхід щодо оплати менеджменту державних компаній. Прив'язати оплату менеджменту компанії до прибутку компанії. Є якісь інші формати, придумайте інші. Але це, в принципі, нормальний підхід. Заробив, частину віддав державі, частину віддали на менеджмент. Не заробив, вибачай.